Лютий мороз, хуртовини, снігові замети, а також ожеледиця. У Сумах почалася весна. Через кучугури снігу, якими завалені усі дороги та пішохідні ділянки, люди вимушені ходити по дорозі. Через ожеледицю автівки врізаються одна в одну. Снігові замети тримають машини у полоні. Наша знімальна група також ледве змогла зрушити з місця. Як усе було з місця подій, розкаже наша Ангеліна Олійник. На роботу, у школу чи в дитячий садок Суми засніжило настільки, що пройти навіть зі свого під'їзду на вулицю неможливо. Потрібно обходити ось такими кучугурами, перелазити через сніг, аби дістатися хоча б до дороги. Саме так розпочався ранок першого дня лютої весни людей, що живуть у цьому будинку. Засніжені дороги, нерозчищені тротуари та снігові замети, які у своєму полоні скували десятки сумських автівок. Власники машин намагаються хоча б якось розчистити свої машини. Снігоочисна техніка хоча й працює, проте перемогти погоду не вдається. Через неочищені тротуари люди вимушені ходити по дорозі, а дехто, так і не дочекавшись комунальників, взяв лопату у свої руки та пішов чистити сніг, аби транспорт міг нормально їздити. Жовтий чоловічок і там мій муж, який не витримав такого переїзду через перекресток опасний, і вийшов чистити сніг. Через неочищені дороги та ожеледицю автівки наздоганяють одна одну та зіштовхуються. Аварій не уникнути багатьом. Під час зйомки машина телекомпанії СТС також застрягла. За допомогою лопати ледь вдалося виїхати зі засніжених дворів. Найліпша ситуація і на сумському автовокзалі. Поблизу платформ четверо чоловіків намагаються виштовхати машину, яка самотужки виїхати зі снігових заметів не може. Погодні умови лише ускладнюються, сніг не припиняється, йде лише сильніший. Водії автобусів, які нещодавно повернулися з рейсів, розказують, що їхати неможливо та небезпечно, бо дороги майже ніхто не чистить. У приміщенні автовокзалу десятки людей очікують на транспорт. Виїхати вони не можуть, бо про відміну рейсів повідомляють кожні кілька хвилин. Товариш буквально ось стояв тут. Уже, мабуть, два чи три рейси відмінили, не хочуть. На Мирополі не хочуть їхати. А давно вже чекаєте? Ну, тільки часа півтора. А чого так довго? Автобуси не прийшли з рейсу. І приходиться чекати. Тільки що слышали об'явлення. А що чули? Що казали? Ну, якихось три автобуси не будуть слідувати. Дали квитки, а відмінили в останню хвилину. Більше 10 автобусів стоять один за одним. Деякі водії, попри негоду, наважуються вести людей по області, а інші ризикувати не хочуть. Ну, важко як. Їдемо, ну, важко, а що? Наша професія така, треба їхати, людей привозити. Практично нема дороги. Замети, це, ну. Тут основна ця, що направлення шостку чистять, а якщо в сторону, то там ніхто її не чистить і немає нічого. І через це багато відмовляється зараз їхати, так? Ну, а кому охота, це в полі стоять, якщо тебе замете, і що, хто тобі поможе там. Скільки ще триватимуть морози та снігопади, і коли ж нарешті прийде тепла весна, невідомо. Рятувальники радять не їхати на далекі відстані від міста, аби не опинитися у сніговій пастці. Ангеліна Олійник, Олександр Олексієнко, новини СТС.